Я вас вітаю, ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини, в студії Віолетта Арутюнян. І коротко про головні теми дня. Опаленню в місті бути. Це сьогодні пообіцяв голова облдержадміністрації Олексій Савченко. Про проблеми та досягнення у комунальному підприємстві «Миколаївводоканал» говорили сьогодні під час прес-конференції. Миколаївський академічний художній російський драматичний театр провів незвичні гастролі. Вистава «Гайдамаки» на сцені сільського будинку культури. В столиці Німеччини відбулись переговори лідерів країн в нормандському форматі. Про що йшла мова у наступному матеріалі. В будівлі відомства федерального канцлера Німеччини зустрілись президент України Петро Порошенко, канцлер Німеччини Ангела Меркель, президент Франції Франсуа Оланд та президент Росії Володимир Путін, а також делегації, які їх супроводжують. Як повідомляє видання «Бізет Берлін», перед самітом Нормандської четвірки активісти розклали на вулиці біля Рейхстага ведмедів, вимазаних червоною фарбою та перемотаних бинтами. Таким чином, вони збиралися привернути увагу лідерів та президента Росії, зокрема, до війни в Сирії. Серед їх гасел – вимога припинити бомбардування дітей Алеппо. Зміна караулу. Від сьогодні розпорядженням президента України Петра Порошенка оголошено конкурс на посади голів районних державних адміністрацій, в тому числі і на очільників районів нашої області. Відповідне розпорядження номер 258/2016 РП опубліковане на офіційному сайті керманича країни. Миколаївщина, як завжди, позначилась. Шукають очільників для 4 районних державних адміністрацій. А це Баштанська райдержадміністрація, Первомайська, Снігурівська і Доманівська. Нагадаємо, колишній очільник Доманівщини Василь Іванченко на даний час перебуває на лаві підозрюваних. Йому інкримінують зловживання службовим становищем, що спричинило матеріальні збитки постраждалій стороні. Вже затверджені умови конкурсу. Подати документи на посаду можна до 18.00 4 листопада поточного року. А вже 10-го в Києві відбудеться і сам конкурс. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олексій Савченко прокоментував журналістам місцевих ЗМІ ситуацію, що склалася навколо затримки початку опалювального сезону в Миколаєві та області. Дивіться далі. Насамперед Олексій Савченко звернувся до жителів Миколаївщини із офіційним повідомленням. Хочу всіх завірити, що опалювальний сезон проходить в штатному режимі. Вже підписані всі договори з Нафтогазом, виділено нам ліміти, все працює. І нема жодних перепон цьому. Крапка. Очільник області наголосив, що особисто займався терміновим вирішенням цього питання. За його наказом, керівник ТЕЦ-5 та Миколаївоблтеплоенерго терміново виїхали до Києва, до Нафтогазу України. Губернатор повідомив, що відсьогодні ТЕЦ набирає потужності і розпочинає подачу води в систему. Також Олексій Юрійович зазначив, опалювальні системи старі, тому ймовірні пориви на лінії. Але сподівається, що все буде гаразд. Сьогодні соціалка вже буде підключена по жилому масиву. Теж сьогодні будуть деякі підключені. Я так вважаю, що до кінця тижня буде відпрацьовано 40-50% повністю всього масива. Далі буде остаточно визначено наступному тижні повністю покриття міста. Причинами такої значної затримки голова облдержадміністрації назвав проблеми в Миколаївоблтеплоенерго. Нагадаємо, проти верхівки комунального підприємства були порушені кримінальні провадження, в результаті яких попереднє керівництво було відсторонено. Катерина Лисюк, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Технічно місто до подачі тепла було готове, говорить заступник Миколаївського міського голови Валентин Гайдаржи. Вже 13 жовтня, коли знизилась температура, мер видав наказ про підключення опалення в об'єктах соціальної сфери. Втім, були певні проблеми, які зараз вже усунуті. К сожалению, из-за отсутствия договорных отношений между государственным предприятием Николаевская ТЭЦ и НАК «Нафтогазом», а также облтепло и НАК «Нафтогазом», мы не смогли вовремя начать отопительный сезон. Я не разделяю сейчас форму собственности, я имею в виду подачу тепла объектам в городе Николаеве. После вмешательства губернатора и городского главы, каждый из них звонил и премьер-министру, и вице-премьер-министру, и в НАК «Нафтогаз». После долгих переговоров губернатор отправил двух директоров в НАК «Нафтогаз».
были подписаны договора, и начиная с этой ночи Николаевская ТЭЦ, согласно технологии, включила котлы. Надеемся на полномасштабный прием тепловой энергии от этих двух теплоснабжающих организаций, не только на наши объекты соцсферы, но и на население. Значит, на сегодняшний день запущено 36 котельных облтепла. Это в основном малая котельная на больнице, садике, школы, вне зависимости от формы собственности. Там есть городские объекты, есть областные. Значит, запущен первый и третий роддом. Проблемными у нас остаются пока роддом номер 2, потому что он находится в Ленинском районе. Надеемся, сегодня будет от Николаевской ТЭЦ подано тепло на БСМП, на вторую детскую больницу, на четвертую областную больницу и на часть жилых объектов по этой ветке. Генеральний директор комунального підприємства «Миколаївводоканал» запросив журналістів для оголошення результатів своєї роботи за перші 3 місяці на новій посаді. На прес-конференції була наша кореспондент Ганна Бадіна. Передусім Борис Дуденко наголосив на погашенні 2-мільйонної заборгованості підприємства перед енергопостачальниками за паливно-мастильні матеріали. В повному обсязі сплачуються поточні витрати за електроенергію. Долги перед Николаевоблэнерго, которые были накоплены до июня 2015 года, составляли 7,8 миллиона. С июня по настоящее время мы не накапливаем долги. Более того, смогли закрыть около 500 000 предыдущих долгов по облэнерго. Комунального предприятия залишається достатньо проблем, вирішення яких вимагає значних коштів та часу. Можно их разбить на основные такие направления. Это реконструкция системы водоснабжения, реконструкция системы водоотведения, сети, все насосные станции, введение таких новых элементов в систему управления, как секторизация города, внедрение системы ГИС, гидравлического моделирования, закупка нового оборудования. Основні зміни відбуватимуться за кредитні кошти Європейського інвестиційного банку. Окрім цього, майже закінчена розробка концепції покращення технології очищення питної води, а найближчим часом розпочнеться реконструкція очисної системи каналізації. Треба сказати, що збудування постройки 70-х років вже підійшли до своєму критичному износу. І якщо зараз нічого не робити з несучими конструкціями, з обладнанням, то міст може оказатися в такій ситуації, коли стоки ми просто не будемо очищати нормально. Щодо попереднього керівництва та розкрадання коштів підприємства, журналісти отримали наступну відповідь. Ми провели розслідування по ряду актів, підписаних актів виконаних робіт. Це роботи на каналізаційній сіті, це услуги, які оказувалися по вивозу землі. Розслідування проходить за 6 справами. Обсяги неправомірних витрат складають понад 2 мільйони гривень. Самі ж послуги з проведення робіт в системі каналізації вже стали офіційними і матимуть документальне підтвердження. Торкнулися питання про неякісне поновлення асфальтного покриття після проведення ремонту комунікацій на різних дорожніх ділянках міста. Підприємство зобов'язалося впровадити технічний нагляд. Сегодня будет технадзор, это будут люди с сертификатами технадзора, которые будут контролировать этот процесс, как наше производство работает, так и подрядчиков. Серед змін є і реструктуризація боргів особам, які не сплачували послуги Миколаївводоканалу понад 3 роки. А для працівників підприємства одяг та додаткові засоби спецзахисту тепер обиратимуться на тендерній основі. Пріоритет закупівлі – висока якість. Ганна Бадіна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Заступник голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій Руслан Білошицький зустрівся з керівним складом оперативно-рятувальної служби Миколаївської області. Руслан Білошицький презентував нову модель реформування Державної служби України з надзвичайних ситуацій та розповів про основні напрямки реорганізації. Реформування, воно назріло вже давно, кількості пожеж, кількості надзвичайних ситуацій. Назріла вже така ситуація, що необхідно якось змінити підходи до пожежної безпеки, до цілому до організації.
ході засідання обговорились питання, які стосуються матеріально-технічного забезпечення гарнізону та ведення додаткових соціальних гарантій для особового складу. Виконав столичний гість і приємну місію. Євгенія Голуб, телевізійні новини Миколаївщини. Рятувальники ДСНС завітали до Новобузької загальноосвітньої школи та педагогічного колегіуму. Відбулася зустріч з учнями в рамках роботи обласного мобільного консультаційного центру соціальної допомоги. Профілактичні заходи, влаштовані фахівцями Державної служби з надзвичайних ситуацій, стосувалися кількох актуальних тем сьогодення – правил пожежної безпеки та правил поведінки при виявленні вибухонебезпечних і підозрілих предметів. Найцікавішою частиною для школярів стала демонстрація спеціального одягу та захисних костюмів з розповідями про особливості завдань, що виконують рятувальники в повсякденній роботі. Залучилися учні й до практичних занять з пожежної безпеки. Є 40 секунд, щоб успіть добігти до пожарного автомобіля, одіть штани, куртку, каску, сісти в автомобіль, який должен виїхати не пізніше, чим через одну минуту після того, як надійшло повідомлення. Діти активно брали участь в обговоренні проблемних питань. На завершення рятувальники подарували школярам та студентам інформаційні листівки із зазначенням правил безпечної поведінки та екстреного номеру служби порятунку. Номер служби порятунку 102. Ганна Бадяна, телевізійні новини Миколаївщини. Після того, як книга «Миттєвості війни» побачила світ, відбулось вже кілька її презентацій. Адже події та люди, про яких там йдеться, близькі чи не кожному миколаївцю. Вчора з її змістом знайомили студентів військової кафедри Національного університету імені Василя Сухомлинського. Серед запрошених були також бойові офіцери, випускники університету. Ярослав Калашник – тимчасово виконуючий обов'язки заступника командира 79-ї окремої Миколаївської десантно-штурмової бригади. В антитерористичній операції на сході країни брав участь з перших днів. Бригада стала легендою цієї наголошеної війни. На жаль, понесла значні втрати. Імена деяких товаришів по службі Ярослава Калашника є і в виданні «Миттєвості війни». Це, прежде всего, це пам'ять. Пам'ять о тих, які як погибли, так і живі. Пам'ять и история, хочу подчеркнуть, потому что это частичка нашей истории, истории Николаевской области, истории Украины, о том, как мы защищали свою страну. Офицеры, солдаты, которые стояли, вышли на передовую и не струсили, не ушли, выполнили все задачи, которые ставило наше руководство. Серед запрошених і Олексій Цапенко – лейтенант Національної гвардії, учасник бойових дій. Під час однієї з операцій на сході країни Олексій з товаришами потрапив у засідку. Завдання виконали – не допустили ворожу колону, яка йшла на підкріплення терористам до Іловайську. Але для Олексія Цапенка служба на цьому закінчилась. Здоров'я не дозволяє залишитись в армії. Хлопець впевнений, подібні видання мають бути настільними книгами для всіх. Молоде покоління, підростаючи, читали, знали, розуміли, що на даний момент виборюється справжня незалежність України, що були хлопці, які пожертвували своїм життям заради спокою, спокою та миру на територіях, яких не підконтрольні бойовикам. Отак. Я вважаю, що ця книга має бути настольною не тільки у військових закладах, але і в школах, і також кожен повинен мати собі таку книгу. Це вже третя презентація видання «Миттєвості війни». У нього багато авторів, науковці, волонтери, журналісти та військові, безпосередні учасники війни на Сході. Збирати матеріал було надзвичайно важко, в емоційному плані особливо, коли йшлося про загиблих героїв. Спілкування з батьком або матір, які втратили сина, це психічно витримати дуже складно. І в нас не всі співробітники відразу справлялися з цією роботою. Бо, скажімо так, не всі погоджуються взагалі спілкуватися, а якщо погоджуються, то майже вся розмова – це сльози, біль і сльози. Андрій Ліньов розповідає, книга дає відповіді на багато запитань, окрім одного – чому? Антитерористична операція триває, а відтак буде і наступній книзі. Щоправда, вона дещо відрізнятиметься від попереднього видання.
Інше видання буде носити біографічно-меморіально-аналітичний характер. Тобто, на відміну від спогадів, тут уже будуть офіцери, професорсько-вискладацький склад військових вузів та окремі офіцери вищої та середньої ланки будуть давати вже не біографічні, а аналітичні матеріали. Тобто, по окремим епізодам, подіям люди даватимуть відповідь, чому вони вчинили так, а не інакше. Марія Савицька, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Вічна пам'ять героям. В Миколаївському професійному промисловому ліцеї відкрили меморіальну дошку Борису Гено, випускнику навчального закладу, який загинув в зоні проведення антитерористичної операції. Родичі та друзі, викладачі та учні вшанували пам'ять героя, який віддав життя, захищаючи Україну. Борис Гено поступив до Миколаївського професійного промислового ліцею в 2008 році. Як колись його мама, обрав спеціальність – взуттєвик з ремонту та пошиву взуття. Майстри згадують його з посмішкою, але крізь сльози. У свій час Майя Валентинівна працювала у взуттєвому виробництві, і в неї був добрий, прекрасний синок Боря. Я з ними була знайома, і я його знайшла і привела на навчання в ліцей. Прийшов маленький, добренький, працьовитий. Дуже відповідальний був завжди. Закінчивши ліцей у 2011-му, пішов працювати за фахом. Любив свою професію. А після початку неоголошеної війни записався добровольцем до армії. Почуття обов'язку в нього було дуже таке велике. І, можливо, це почуття обов'язку і спрацювало. Він сказав, хтось же повинен іти і захищати нашу землю. Я думаю, що не кожний спроможний добровольно піти для того, щоб робити святу справу. Ідея встановити меморіальну дошку виникла давно. Та, як завжди, не вистачало коштів на реалізацію. Та все ж, завдяки благодійним внескам, спочатку вдалося відкрити експозицію. І ось зараз – меморіальну дошку Борисові. На урочистості запросили рідних та близьких Бориса. Олександр Бондаренко – побратим загиблого і по зброї, і по ліцейній лаві. Разом з Борисом потрапив під ворожий обстріл 17 червня 2015 року під Мар'їнкою. Був важко поранений, та Олександру пощастило більше – залишився живий. Він гідно оцінює подібні ініціативи – встановлення меморіалів. Ну, морально дуже підтримують родственників. Солдат, которые сейчас даже служат, те, кто погибли, память им вечная, мы их всегда будем помнить. Это очень важно, не забывать их. З імпровізованої сцени всім присутнім розповіли про життя Бориса та його подвиги. Адже нинішні учні ліцею повинні знати і пам'ятати про героїв, які їх захищали і захищають. Ми звикаємо до того, що йде війна. Ми звикаємо до того, що хтось гине. А до цього не можна звикати. І треба завжди допомагати нашим хлопцям, треба пам'ятати про них. Меморіальну дошку Борису Гано встановили на стіні ліцею, біля центрального входу. Аби кожен, хто переступає поріг навчального закладу, знав і пам'ятав, які герої навчалися в цих стінах. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Нещодавно в польському місті Познань відбувся екологічний міжнародний ярмарок «Пол Екосістем». Про інноваційні технології, що захищають довкілля, дивіться у наступному матеріалі. Щорічний міжнародний ярмарок «Пол Екосістем» – це один із найпрестижніших екологічних заходів у Польщі. Цього року в ярмарку брали участь представники бізнесу, органів місцевого самоврядування, громадських організацій із 12 країн. Мета заходу – виробити пріоритетні напрямки діяльності в сфері охорони природи відповідно до стандартів Євросоюзу.
Так було вчасній, що ми раніше цей ярмарок проводили з метою перейняти у західноєвропейських країн досвід у сфері захисту довкілля. А сьогодні ми самі вже маємо чим поділитися. Саме тому вперше ми запросили на ярмарок майже 40 українських журналістів, щоб вони побачили самі та розповіли своїй аудиторії, що поляки навчилися вирішувати екологічні питання. І можливості для співпраці з Україною в цьому напрямку величезні. У рамках міжнародного ярмарку «Пол Екосістем» відбувся конгрес із охорони довкілля. Його учасники працювали в секціях і обговорювали ряд питань. Зокрема, альтернативна енергетика, утилізація сміття, очистка води. Раніше поляки не пили воду з-під крану, бо вона мала неприємний запах. З цієї ж причини не купалися в річках і в Балтійському морі. Але нині ситуація змінилася, вода стала чистою завдяки інноваційним технологіям, які зупиняють цвітіння синьо-зелених водоростей і одночасно перевіряють якість води. Знаємо, яке качество цієї води в постійному режимі. Не треба нам чекати результату лабораторних аналізів, які тривають. І іноді в течение 3 днів тільки маємо інформацію, яка мікробіологія. У нас це все відбувається в течение 1 секунди. Кожну секунду ми перевіряємо качество води. І ми можемо сказати, що вода відповідає качеству, відповідає требуванням живих організмів. Окрім того, із надлишкового осаду, який збирається на водоочисних спорудах, у Польщі виробляють якісне добриво. Працюємо теж над уменьшенням кількості збиточного іла на очисних сооруженнях і переробкою цього іла в удобрення, в полезне і удобрення, в котрому нужнаємося для сільського господарства. Добрива тут виготовляють також із біологічних і твердих побутових відходів. Это все можно переработать и эти полезные элементы вернуть в природу, потому что мы ее нуждаем, чтобы выращивать хлеб. На охорону довкілля в Польщі витрачають більше 15 мільярдів злотих у рік. Це гроші з різних джерел. Таку систему опіки над природою формували останні 25 років. Тепер своїм досвідом поляки готові ділитися з українцями. Тетяна Бакоцька, Оксана Євпак, телевізійні новини Миколаївщини. Високе мистецтво у маси. До школярів Вітовського району в селище Воскресенське приїхав з гастролями Миколаївський академічний художній російський драматичний театр. Актори полонили серця юних глядачів виставою «Гайдамаки» за поемою Тараса Шевченка. Дайте ножа, дайте силу, муки, ляха, муки! Муки страшної, щоб пекло тряслись там ліло! Добре, синку, ножі будуть на святе діло! Адміністрація району періодично організовує централізовані поїздки учнів шкіл до театрів Миколаєва. Та цього разу, аби розширити глядацьку аудиторію, запросили театр до села. На виставу запросили учнів звичайних та музичних шкіл та шкіл-інтернатів кількох близьких до Воскресенського населених пунктів – Мішково-Погорілівки, Калинівки, Первомайського, аби активізувати в головах підростаючого покоління думки про відродження України. Це безпосередньо процес, який потребує свого вирощування і плекання. Але ми сподіваємося на те, що за допомогою сільських голів, директорів закладів культури, директорів дитячих музичних шкіл, ми хоч певні категорії дітей почнемо прививати любов до театру, любов до мистецтва і любов до культури. Я вважаю, що культура і це основний розвиток дітлахів і підростаючого покоління. Бо лише завдяки культурі і шкільному вихованні ми можемо виховати патріотів, гідну націю, країну, які будуть розбудовувати країну наших нащадків, які побудують нам прекрасне майбутнє з вами. Вистава стала дебютом для деяких акторів, зокрема для Олександра Аркавенка. Актор грав Тараса Григоровича Шевченка, який нібито пише поему під час самого дійства на сцені. Олександр зізнається, емоційно роль дуже важка, адже якщо не пережити, не пропустити крізь себе кожне слово, кожну репліку, до глядача не дійде та енергетика, яку вкладав великий Кобзар. Емоції просто переливають за край, дуже важко працювати такі речі, тому що як актор ти розумієш, що в деяких моментах ти не можеш виходити на якийсь емоційний рівень, але все ж таки не завжди вдається з цим впоратись. Публіка радо сприймала високе мистецтво. Саміра Наджибі, учениця Мішково-Погорілівської школи-інтернату, обожнює театральне мистецтво. Разом з однокласниками часто відвідує вистави миколаївських і не тільки театрів.
Постановку «Гайдамаки» дівчина бачить вперше та щиро співчувала героям. Мы как бы уже дети взрослые, и мы понимаем, о чем там говорится, о чем, ну, мы все понимаем. Было очень красиво, мне очень понравилось, реалистично, и было так, ну, завораживающе. Прям попали в те времена, когда это все происходило. Творчий тандем з сектору культури Вітовської райдержадміністрації та Академічного художнього російського драматичного театру буде й надалі балувати сільського глядача подібними постановками. В планах організаторів – продовжити співпрацю та влаштувати гастролі колективу по інших населених пунктах Вітовського району. Катерина Лисюк, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Це всі новини на сьогодні, а я з вами не прощаюся. За кілька хвилин ми побачимось в студії ток-шоу «Контраргумент». Про що ми будемо говорити сьогодні, нехай залишиться інтригою. До зустрічі на телеканалі «Миколаїв».